Телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії працює Ольга Бережна. Вітаю вас і до новин. У Миколаєві питна вода не відповідає вимогам державних санітарних норм. Про це на прес-конференції у Миколаївському кризовому медіа-центрі заявили представники ініціативної групи проекту «За безпечну воду». Громадська організація «Аналітичне правозахисне об'єднання «Викривачі» зробили забори питної води у трьох місцях – з крану централізованого водопроводу та у двох точках продажу до очищеної води. Зразки направили до Одеської лабораторії. Якщо простим язиком, цей показатель показує общу загрізненість води. Якщо простими словами, цей показник показує загальну забрудненість води органічними та мінеральними речовинами. Органіка – це живі організми, які саме не можна сказати, вони дуже маленькі. Але це живі організми та продукти життєдіяльності. Їх повинно бути не більше 5 одиниць, а він 7,36. На прес-конференції були присутні співробітники Миколаївводоканалу. Проблеми не заперечують, але кажуть, для належного очищення необхідне дороговартісне обладнання. Там повинні бути спеціальні вуглі, які убирають все це, але вони у нас не випускаються. Це дуже дороге задоволення. Це проблема не тільки у нас у водоканалі у Миколаєві. На основі результатів аналізу води активісти підготували петицію до міськради. Вони вимагають, аби кожного місяця публікувалася інформація щодо стану водопровідної води, а також так званий «білий список» точок продажу до очищеної води. Петицію ми створили 21 травня цього року, у цей понеділок. Петиція у нас швидко набирає голоси, швидше, ніж ми думали. Загалом необхідно набрати 1000 голосів. Вже 102 голоси вона набрала. Сподіваюсь, що протягом 90 днів вона набере необхідну 1000 голосів. Нагадаємо, у січні цього року у Миколаєві було зафіксовано підвищувану захворюваність на гепатит А. Тоді підозрювали, що джерело зараження вірусом – питна вода. Але потім цю версію спростували. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. А миколаївським школярам в 10-те вручили одноразові стипендії міського голови. Сьогодні учні із 13 миколаївських навчальних закладів отримають одноразову стипендію міського голови та міської ради. Понад 50 школярів в очікуванні. Яке ж місце вони посіли? Адже за перше дають 3 тисячі, за друге – 2, а за третє – 1500 гривень. Катерина Семенова навчається у Миколаївській гімназії номер 3. Розповідає, улюблений предмет – біологія. Я приймала участь в олімпіаді з математики, географії та біології. Приймала участь у олімпіадах з математики та географії на міському рівні, а з біології на всеукраїнському. Це мій улюблений предмет. Хотілося б бути фармакологом або фармацевтом. Щось зв'язане з біологією і хімією. Серед присутніх – Ілля Чередніченко. Навчається у Миколаївській гімназії номер 2. Захоплюється історією. Я ще у міській олімпіаді зарубіжної літератури приймав увагу, але там особливих так результатів не зайняв. Проте ось нашою командою Миколаївської гімназії виграли 6-й поспіль всеукраїнський турнір з історії насамперед. Ну і це було досить таки круто. Вже хвилююсь просто так, більше якась цікавість, проте досить приємно, тому що дійсно великий труд було пророблений, і саме тому я тут зараз і стою. Вручав стипендії заступник міського голови Володимир Криленко, адже Олександр Сінкевич у відрядженні. Тож на що витратять стипендію переможці? Я, як і інші 4 члени нашої команди Миколаївської гімназії номер 2, зайняли перше місце у всеукраїнському турнірі юних істориків. Ну і ці гроші, які отримав, я не буду зараз тратити, я їх там ще докладу до інших і, скоріш за все, куплю собі новий телефон. Я зайняла 3 місце на всеукраїнській олімпіаді. Гроші, напевне,
треба вкласти в книжки в якісь знання, оскільки це все-таки стипендія за перемогу. Наприклад, давно хотілося б знайти якісь гарні підручники або, можливо, щось таке, що підніме настрій. Окрім учнів, нагородили директорів 13 миколаївських навчальних закладів. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск вже о 8:30. Будьте з нами!